Росія воює з людяністю. Армія РФ поцілила по Харківщині. Вщент зруйнувала українську друкарню і спалила 50 тисяч книг. Вбила та травмувала місцевих жителів. Чому окупанти поцілили саме туди? Запитаємо думки дніпрян. Ви знаєте, дуже важко шукати яких змістів у безумного сусіда, але я думаю, що ідеологічна боротьба, вона, мабуть, сильніша, ніж фізична. Вони все винищують, їм без різниці, що винищувати. Ну, це, звісно, погано і ну, це неприємно. І вони все винищують, вони на**ки, що тут робити? Це дуже погано. Тому що у нас є своя культура, і вона має зберігатися, а не руйнуватися окупантом. Це максимально погано. Чому? Ну, тому що це наша культура, це наша історія, це наш розвиток, це винищення не тільки нашої культури, а ще нашої нації, наших традицій. Тому це дуже жахливо для майбутнього наших дітей. Це зупиняють розвиток. Майбутнє теж також наших дітей. Матюкатись хочеться, я не знаю, ну дуже погано. А що ви там хорошого? Вони прийшли, щоб нас знищити. Вони, в принципі, хочуть знищити нас усіх. Для мене це не новина, це ж кожен день відбувається. Це жахливо. Це погано, що вони винищують нашу культуру. Вони століттями намагаються її винищити. І вони продовжують це робити ну, не лише культуру, а в цілому всіх нас. Я взагалі на це дивлюсь, як на жахіття, на все, що вони роблять для нас. Це страшне. Люди не повинні друг друга вбивати. А на друкарню, то ми молимося, що там не було людей. Оце важливо. А те, що знищують людей, оце це саме велике, не знаю, преступлення, яке можуть взагалі звершати люди. А то все встановимо, построїмо. Дуже погано. Вони знищують книжки, написані українською мовою. We'll be right back.